вечір. Добрий вечір всім присутнім. Дуже приємно сьогодні. Просто для мене це велика гордість представляти таку номінацію як «Сенсація року». Це завжди дуже цікава, дуже яскрава номінація, тому що на небосхилі нашого спорту загорілася нова зірка, нова спортивна яскрава зірка. Це говорить Наталя, яка зараз за лаштунками казала, я не вмію говорити, я не знаю, про що казати. Все гарно сказала, а я маю честь потриматися за цю героїчну жінку, за нашу одну з найкращих спортсменок України, тому що вона робить не тільки все для того, щоб український спорт розвивався, але щоб він і розмножувався. Давайте ми її поаплодуємо. Ми домовилися, що один дримає, другий відкриває. Страшенно хотілося за лаштунками подивитися, хто ж переміг, але ми це зробимо просто зараз. Прошу, Наталю. Сенсацією року став Павло Тимощенко. Павло Тимощенко, який в цьому році став ще і людиною року. Чемпіон світу сучасного п'ятиборства, надзвичайно ефектний новий вид спорту, який дуже подобається. Друзі, ваші оплески переможцю! Вітаю, я отримаю призовий подарунок сертифікат від наших партнерів. Подарунковий сертифікат від компанії «Епіцентр» на суму 10 тисяч гривень. Подарунковий сертифікат на екіпіровку від компанії «Пік Спорт». Цінний подарунок від компанії «Проктор енд Гембл», букет від компанії «Тойота Юкрейн». Вечеря на двох в мережі розкішних українських готелів «Premier Hotels and Resorts». Цінні подарунки від ювелірного дому «Кімберлі». Тож, друзі, будь ласка, усі подарунки для нашого спортсмена, для нашого атлета. Вам слово, прошу. Добрий вечір. Какой спортсмен может что-то добиться без своего тренера? Конечно же, я хочу поблагодарить, во-первых, своего отца, который является моим тренером. Первым. Остальным людям, которые со мной работают, Анатолий Абрамович, Татьяна Юрьевна, Эрнест Александрович и всем остальным. Ну и остается только сказать, что надо работать, чтобы это была не сенсация. Павло, від вас просимо цифру для того, щоб хтось нас виграв нашу лотерею. Від 0 до 9. Будь ласка. В спорті є тільки цифра 1. 1. Тобто у нас визначився ще один переможець. Зараз заслужені нагороди. Від заслуженого артиста. Дякуємо. Дякуємо вам.